Політичні та громадські діячі Німеччини, колишні уповноважені федерального уряду у справах переселенців та національних меншин Хартмунд Кошик та Бернд Фабріціус відвідали Мукачево. Громадські організації з початку війни активно допомагають Україні та направляють сюди допомогу. Це і продукти харчування, засоби гігієни та інші необхідні речі. Цього разу привезли медикаменти. Прийшли представники благодійних фондів від федерального уряду Німеччини, які опікуються етнічними німцями за межами Німеччини. Це організації і люди, які з початку повномасштабної війни дуже тісно співпрацюють з нашою громадською організацією і взагалі з іншими організаціями, також з Ужгороду, які вже неодноразово відправляли великі гуманітарні вантажі до нас з допомогою харчуванням, медикаментами, засобами гігієни та іншим. Спочатку делегати відвідали громадську організацію «Німецька молодь Закарпаття», яка також з початку війни допомагає внутрішньо переміщеним особам. Гості мали можливість подивитися, як все працює, адже вже давно співпрацюють. У Мукачеві знаходиться німецька община, яку підтримує Юлія Тайпс. І нас дуже вразило, яку гуманітарну допомогу вона разом із чудовою командою надає у час війни. Тому ми хочемо підтримати цю роботу, і, зокрема, я, пан Фабріціо та пан Володимир Лейсли з нашим урядом та надати гуманітарну допомогу. Водночас у співпраці з фондом підтримки етнічних німців за кордоном у рамках проєкту «Гуманітарний міст Верхня Франконія Закарпаття» до кризової зони будуть доставлені ліки та продукти харчування. А також передана допомога від компанії «Союзу вигнанців» зі збору коштів. Допомагати німецькі партнери планують і надалі. Німеччина завжди допомагає всім тим, хто належить до німецькомовної спільноти. І минулого року ми радилися з представниками Ради німців України, як саме ми можемо допомогти тим людям, що належать до общини. Проте плани змінилися. Ми розуміємо, що люди потребують іншої допомоги. І допомагаємо тим, у чому його остра необхідність. Тим людям, що зараз перебувають тут, в окупованих територіях, чи там, де ведуться активні бойові дії. На території України проживає багато представників національних меншин, німців, зокрема. І війна об'єднала український народ в незалежності від коріння чи походження. Ми бачимо, що згуртувалися майже всі – кримські татари, німці, українці, всі допомагають один одному. Тобто я, як вимушений переселенець з Криму з 2014 року, бачив деякі негаразди, але ще зараз ми розуміємо, що це майже набагато гірша ситуація. В цьому сенсі ми розуміємо, що коли пліч-опліч люди допомагають друг другу, це, по-перше, вважає, це надає надію або впевненість, що буде перемога, перемога буде близько. І, по-друге, це будує мости. Німецькі гості також відвідали Мукачевську міську раду та зустрілися з депутатами. Поспілкувалися про розміщення внутрішньо переміщених осіб та їх підтримку з боку місцевої влади. Вони мали зустріч з представниками міської ради, з секретарем і депутатським корпусом. Говорили дуже багато про вимушених переселенців, які тепер проживають в Мукачеві, і взагалі, як міська рада допомагає таким людям, допомагає підприємствам. Також мова йшла про німецьку спільноту, яка компактно проживає в Мукачеві та Мукачевському районі, як можуть бути корисні ці організації. Депутати щиро подякували за допомогу та відзначили, що вражені підтримкою німецького народу. Сподіваються, що дружні зв'язки вдасться зберегти і надалі, а співпраця продовжуватиметься довгі роки.